Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати ромашки. Я зрізала і говорила, що до осені ще можуть раз зацвісти. Ось бачите, вже квітнуть. Ще якби поливала, то вони б набагато кращі були. Вийшла, вибрала помідори. Сьогодні трошки затрималася і вийшла вже майже обід. Зараз пів на 12 годину дня. 31 градус це в тені. Спека неможлива і до четверга там 36-35, я не знаю, як ці рослини. Я так думаю, що погорить все, дивіться. Помідори просто печуться. Я не знаю, ніякі бур'яни зараз прибирати нема сенсу, тому що воно погорить все. У мене завжди помідори були до заморозків. В цьому році мало того, що їх так немає, і вони ще погорять. Так що, не знаю, це ось назбирала, збираю також всі підряд. Зроблю сік, тому що на щось друге вони не годяться, та й не хочу цьому році нічого робити. Ось так. Ось, друзі, у мене ці помідори, що я висаджувала на розсаду, і тут лишилися. Помідори є. Ось, дивіться. І є гарні. Ось, дивіться, які. Ось. Берізку виривати геть і не збираюся, тому що я там вирвала, вон, там все горить. Поки між не закінчиться спека, хай лучше буде берізка. Тому що це просто кошмар. Ось, дивіться, які гарні помідори. Я думаю, їм нічого не буде. Берізки, а на сонці вони попечуться. Тут є помідори, так що хай ростуть. А тут, дивіться, тут печеться вже. Так що нема сенсу виривати бур'ян. Ну, от мій урожай. Два відерка. Помідор навіть, дивіться, гарні. Є декілька штук, залишу на салат. І відро огірків назбирала. Ось три кабачка, ще два штуки вже переросли курям. Залишила. І познімала свої петунії вже. Вони вже не мають ніякого виду. Тому в цьому році щось в мене петунії мені геть не подобається. Що не так, наче все так робила, як завжди, але щось. Чи сорт такий, чи не знаю. І ось хочу показати вам мій виноград. Дивіться. Мабуть, ще неділі не пройшло, як я його почистила. І вже починають наливатися і кольором, і так, грони. Трошки поливаю. Звичайно, для нього треба зараз більше поливу, але не вистачає на все. Але бачите, результат є. І ось також на Молдові. Бачите. Пупки темніють, так що все в нас добре. А от ампельними пеларгоніями я задоволена. В цьому році дуже гарно квітують. Було там чуть-чуть десь один-два квіточки розквітне і все, і більше не цвіте. В цьому році дивіться, як гарно. Це ж зважаючи на те, що я їх не пересаджувала, що вони в старому ґрунті. Ось такі красуньки в мене. Кручені паничі вже низом немає, а тільки вверху. І сонце піднімається, вони закриваються. Ось мої серенади бідні теж. Мало їм вологи, суші. Але бачите, гарненькі. Дивіться, квамокліт. Дуже гарно. Мені подав. Подобається таке мереживне зелень така і, бачите, квіточки, то дуже гарно. Квітують ястрочки і тут у мене всі такі бузкові, повністю всі. А тут ось така, не знаю, біла чи жовта, така вона кремова якась. Тут всі такі, бачите, красуньки. І вийшла, друзі, ось тут у мене знову пішли бур'янчики. Тут цибуля в мене шніт і кульбаба йде, таке, гуси хочуть травички, пасти нема де, косить вже також нема де. Тим більше сьогодні неділя, завтра свято, то буду рвати і давати. От. Яка поєднала приємне з корисним. Правда, не дуже приємне, але корисне.
вирвала бур'ян, прополола і гусям нарвала травички. І бачите мої лілейники, які я виписувала Наталії Білик. Поприймались хости також. Треба полити. Бачите, вже хосточки. Ця ось пускає вже молоді. Ця поки ні, але не пропадає. Я думаю, все буде добре. Треба полити. А то посадила, пару раз полила і забула. Це, звичайно, не всі лілейники. У мене багато на городі. Ну, до них у мене ще поки руки не доходять. Бо такої спеки неможливо. Це тут трошки затінок, і тому і трава більш така молоденька, сочна, бо нема спеки такої. Я вирвала, пішла молода, то трава байдуже, думаю, гуси будуть їсти і кури. Дивіться, друзі, яка гарна трояндочка. Ну, на екрані не відображає той колір, який є. Ну, ось так трошки подібна. Червона-червона така, малиново-червона. Красунька. А ось рожева. Ця вже відцвітає. Вже можна зламати. І ось ще бутончики. І ось квітне жимолость. Я вже казала, по вечорам дуже гарно пахне. Агресор, але якщо її підрізати, робити компактно і пускати куди треба, то дуже гарно і пахуче. І ось квіточка в тіньочок заховалась від сонечка. Спить собі. І ось очіток вже ось розквітне. Бачите, який здоровий кущ. Друзі, пів на восьма вечора, 34 градуси. Сонечко сідає, а в нас ще спека. Ну, вже дихати легше, але в день це просто серце стає. Це кошмар. Вийшла трошки полити, що встигну. І ще маю сок закінчити, бо боюсь, щоб м'ясорубка не перегрілася. Ось хочу показати. Ага, це не морква. Десь сходить в мене морква. Я липка не бачу. Щось не бачу. Бачила, а це щось не видно. Ось, друзі, де-не-де, але дивилась не той рядок. Ось сходить. Не знаю, наскільки видно. І ось. Ну, сходить потрошки є. Може, буду поливати, щось буде. Зараз починаю з цих, з розсади. Цієї, а потім вже далі піду. Вода просто аж така тепла, майже гаряча, не знаю, що з цією водою, що воно дасть, але поливаю. Друзі, огірки мої ще трохи тримаються, не знаю, тут чуть-чуть сохнуть, але ну, зважаючи на таку спеку, то я так думаю, що це добре. Ще є огірки, ось навіть поливала, ось бачите. Завтра візьму його. Так що ці, до речі, гірші, а тут краще. Добрий вечір! Ну от, навіть закрила 4 літри томатного соку, на що геть не сподівалася. І думаю, що ще трошки закрию. Ну, побагато не буде, але так, може, по чуть-чуть трошки щось закрию. Ще й он лишилося, ну, дві чашки, але друга не повна. То вже вип'ю. І закрила малинки. Півлітрову баночку. І така трошки не повна. Буде щось, якесь вареничко. Малиною не збиралася, але шкода пропадає. Треба знову обірвати, закрити, бо шкода. Так що, такий в мене пройшов сьогодні день. Всім дякую, хто додивився. Всім миру, спокою і всього найкращого. До нових зустрічей. Пока.